Параграф 19 річ Посполита господарський розвиток. У 16 столітті в сільському господарстві Польщі відбувався перехід від середньовічної обручної системи до фільварково-панченого господарства. Землевласники шляхта перетворювали свої господарства на фільварки з метою збільшення виробництва товарної продукції. Крім вирощування хліба, у фільварках будували і власні переробні підприємства млини, винокурні тощо. Поширення фільварків призвело до посилення експлуатації селян землевласниками. проте примусова праця селян була мало ефективною. Для того, щоб отримати більше прибутку, землевласнику потрібно було більше землі і залежних селян. У 1557 році польський король і Великий князь Литовський Сегізмунд II август прийняв уставу на волоки, згідно з якої громадські землі поділялися на волоки. Нормою на діло стала одна волока 19,5 гектар на двір. Надлишки землі передавалися шляхті під фільварки. Фільварок багатопрофільне господарство, у якому вся земля належала пану та яке базувалося на праці селян, що відробляли панщину. Товарна продукція це продукція, що виробляється не для власного споживання, а для продажу на ринку. У першій половині XVI століття Польщу охопило господарське піднесення. Під його впливом виникло чимало нових міст. Варшава, яка виросла з невеликого поселення у 16 столітті, стала новою столицею королівства замість Кракова. Польські купці вели жваву торгівлю з Німеччиною, Угорщиною, Італією, скандинавськими країнами, Московською державою. З'явилися суконні, полотняні, шкіряні, паперові, скляні та інші мануфактури. Період зростання польських міст тривав недовго. Уже у другій половині 16-го століття вони занепадають. Турецькі завоювання на Балканському півострові майже повністю припинили всю південно-східну торгівлю. Зростання попиту на сільськогосподарську продукцію в Європі сприяло розвитку торгівлі по Віслі і далі Балтійським морем. Ця торгівля приносила великі прибутки. Не міському купецтву, а магнатам і шляхті до того ж, король нічого не зробив для захисту польських виробників від іноземної конкуренції. Купці згортали свою діяльність, мануфактурне виробництво занепадало. Саме тому в Польщі не утворився міцний третій стан буржуа підприємців, яких у країнах Західної Європи сприяв формуванню підвалин нового суспільства. Магнати шляхта і селяни. Основними суспільними верствами тогочасної Польщі були привільйовані духовенство та шляхта, напівпривілейовані міщани та непривілейовані селяни. Католицькій церкві належала п'ята частина земельних володінь. Вона мала чималі матеріальні та фінансові ресурси. На початку 16 століття завершилося формування єдиного стану землевласників шляхти. Вони користувалися значними правами і привілеями. Найзаможніших шляхтичів називали магнатами. Переважна більшість магнатів походила з давніх родів родзивіл, острозьких, конецпольських, хоткевичів тощо. Третина сіл у Польщі перебувала у власності магнатів. Фінансова могутність давала змогу магнатам впливати на внутрішню та зовнішню політику Польщі. Шляхтичі, як правило, володіли одним-двома селами. Після приєднання українських земель до Польщі дрібна та середня шляхта почала захоплювати родючі землі України. Деякі шляхтичі саме завдяки загарбаним українським землям перетворилися на великих магнатів: замойські, Любомирські, Потоцькі. Переважна більшість дрібної шляхти підтримувала когось із магнатів. За допомогою шляхти магнати домагалися від короля прийняття вигідних їм рішень. Частина польського селянства перебувала у кріпосній залежності від магнатів і шляхти. Вони втратили будь-які особисті та юридичні права. У цей час також погіршилося становище селян, що зберегли особисту свободу. Реформація і контрреформація. У 20-х роках 16-го століття у Польщі поширилися ідеї реформації, особливістю польського реформаційного руху були його строкатість і відсутність єдиного напрямку, підтримуваного більшістю населення країни. Після виступу лютера значної популярності в Польщі, особливо серед жителів міст, набуло лютеранство. У 30-х роках 16-го століття у Польщі поширився кальвінізм. Його ідеї підтримали шляхта і магнати, які вбачали в ньому можливість досягти більшої незалежності від центральної влади та отримати церковні землі. Однак протестанти в Польщі не розпочинали збройної боротьби за втілення своїх поглядів, обмежуючись їх пропагандою. Ці рухи охоплювали тільки шляхту і магнатів, а переважна більшість селянства трималася католицької віри. У містах, що занепадали, також не існувало суспільних сил, які підтримали реформацію. Із кінця 16 століття у Польщі посилилась і, зрештою, перемогла католицька контрреформація. Першим активну допомогу католицькій церкві в боротьбі проти реформації став надавати король Стефан Баторій. Саме за його правління активну діяльність розгорнули єзуїти. Під час правління Сигізмунда III, який був фанатичним прихильником католицизму, протестантство в Польщі було фактично знищене. Король забороняв протестантам обіймати державні посади, що зменшувало популярність протестантства серед шляхти. До того ж, більше ніж у будь-якій країні Європи, значний вплив у суспільстві мали єзуїти. Закріпившись у Польщі, вони розпочали наступ на православних і на українських землях. Зміна династії на королівському троні. шляхецька демократія. Особливістю політичного розвитку Польщі в XVII столітті було те, що в ній склалася не абсолютна монархія, а шляхецька республіка. Шляхта обирала короля. Виборний король не мав права ухвалювати важливі рішення без згоди Сейму, що складався із сенату і палати послів. Реальна влада в державі належала магнатам. У 1572 році зі смертю Сигізмунда II августа припинилася династія Ягелонів. Якщо до цього часу обрання нового короля було суто формальним актом, то тепер воно набуло іншого характеру. Короля обирали голосуванням палат Сейму. Першим виборним королем став Генріх Валуа. Через кілька місяців він повернувся до Франції Генріхом 3. Із його ім'ям пов'язане підписання генріхових артикулів. За цим документом король не мав права призначати свого наступника, затверджувати або скасовувати постанови семів, оголошувати війну, укладати мир, скликати ополчення. У разі порушення королем цих умов магнати і шляхта мали право позбавити його влади. Виконувати ці умови був зобов'язаний і новий король Стефан Баторій. Хоча він зумів повернути авторитет влади короля. У 1587 році королем було обрано Сієзмунда III, який започаткував на польському престолі династію вазів. Королі не маючи впливу на внутрішнє життя, здійснювали надзвичайно активну зовнішню політику, втягуючи країну в усі війни і суперечки того часу. Люблінська унія Активна польська експансія на схід почалася із 14 століття. Одним зі шляхів реалізації цієї ідеї стало створення тісного союзу між польським королівством і Великим князівством Литовським. Причин для об'єднання двох держав у XVI столітті було декілька. Польські магнати і шляхта насамперед прагнули отримати українські землі, що входили до складу Литви. Іншою причиною було прагнення зупинити просування Московської держави на захід. У січні 1569 року в Любліні Король Сієзмунд, II август, скликав спільний Литовсько-Польський Сейм для вирішення питання про унію Союз двох держав. Представники Литви та Польщі висунули два різні проекти унії. Литовський проект. Містив положення про окремі органи влади в кожній державі, що формувалися тільки з її громадян, про окрему монету тощо. У польському проєкті пропонувалося об'єднати Литву з Польщею в єдину державу з одним королем і спільними органами влади. У березні 1569 року за згодою польських магнатів і шляхти, король видав універсал про відібрання в Литві та приєднання до Польщі Волині і Підляща, а згодом Київщині та Братиславщини. Так майже всі українські землі увійшли до складу Польщі. Ослаблена Лівонською війною Литва опору не чинила. Щоб залучити на свій бік місцеву шляхту на приєднаних землях, король зрівняв її у правах із польською. Обурені таким рішенням, литовські магнати намагалися захистити права Литви на ці землі але марно. Литовсько польську унію було підписано 1 липня 1569 року в Любліні. Утворювалася єдина держава, Річ Посполита Республіка з єдиним виборним королем сеймом, монетою та зовнішньою політикою. Окремими залишалися печатка, місцева адміністрація, фінанси, військо, суд. За Люблінською унією Литва втрачала свою державність і зберігала лише деяку автономію на значно менші території. Унія сприяла посиленню польської влади на українські та білоруські землі. Тут активно насаджувався католизм. Зростало соціальне гноблення після загарбання земель польськими магнатами і шляхтою, запроваджувалася фільваркова система господарювання кріпацтво. Зовнішня політика. Після укладення унії Польща опинилась у нових зовнішньополітичних обставинах. Їй довелося вступити в боротьбу з московською державою, Швецією та Туреччиною за панування на просторах Східної Європи. Так, Польща втрутилася в Лівонську війну, у якій Литва виступала на боці Лівонського ордену проти Московської держави. Король Стефан Мбаторі зумів завдати відчутних ударів війську Івана Грозного. У 1582 році з Московською державою було підписано угоду, за умовами якої вона мала залишити Лівонію. Ця угода зупинила просування Московської держави до Балтійського моря. Проте незабаром Польщі довелося вести війну за Лівонію зі Швецією, що тривала з перервами протягом 1600-1635 років. У результаті війни Рига з Ліфляндією відійшла до Швеції, а Курляндія залишилася під владою Речі Посполитої. Такий розподіл не влаштовував жодну зі сторін, і через 20 років війна спалахнула знову. Приєднавши за Люблінською унією українські землі, Польща мала приділяти увагу обороні цих земель із півдня українські козаки, які захищали свої землі від набігів татар і самі здійснювали походи до турецьких берегів. Тепер опинилися під владою польського короля. Наприкінці 16-го, на початку 17-го століття відносини між Польщею та Османською імперією різко загострилися через козацькі походи. Кульмінацією боротьби стала Хотинська битва 1621 року, у якій козацько польське військо зупинило наступ Османської імперії на річ Посполиту. однак на цьому протистояння Польщі і Османської імперії не припинилося. Великий потоп за непатречі Посполитої у середині XVII століття на долю Польщі випали тяжкі випробування, які поляки назвали великим потопом. Країна опинилася на межі зникнення з політичної карти світу. Початок цьому поклало протистояння влади з українським козацтвом, яке розпочало збройну боротьбу за свої привілеї і стало на захист українського народу і церкви проти утисків, шляхти і католицького духовенства. Періодичні повстання кінця 16-го, початку XVII століття зрештою вилилися в національно визвольну війну українського народу під проводом Богдана Хмельницького, що розпочалася в 1648 році. Війна велася з перемінним успіхом і вкрай виснажила обидві сторони. Тисячу 1654 року до цього конфлікту долучилася московська держава, яка мала власні інтереси. У 1655 році проти Польщі почала війну Швеція, яка фактично захопила польські землі. У такій складній ситуації поляки зуміли завдати поразки Швеції та укласти мир, втративши лише васальне Пруське князівство. Після тривалої боротьби їм вдалося знайти спільну мову з московською державою, поділивши українські землі на дві частини: Андрусівське перемір'я 1667 рік і вічний мир 1686 рік, стримати чергову турецьку агресію, відкупившись частинами Поділля та правобережною Україною. Вирішальну роль у боротьбі поляків відіграла шляхта, яка ще більше зміцнила своє становище. Із 1652 року в польському сеймі було встановлено порядок вільного вето, згідно з яким усі рішення Сейму мали ухвалюватись одноголосно. Законодавча діяльність Сейму практично припинилася. В Україні встановилася політична анархія. Ця криза призвела до поступового занепаду Польщі. Останнє піднесення Речі Посполитої припадає на часи правління короля Яна III Собеського. Ще гетьманом, головнокомандувачем армії, він завдав чергової поразки туркам на поділі і в 1683 році врятував відень від останньої турецької облоги. Тим самим було остаточно зупинено турецьку агресію в Європі і відновлено південні кордони Польщі 1699 рік. Проте вже на початку XVIII століття Польща опинилася в залежності від сусідніх держав, а наприкінці століття припинила існувати як самостійна держава. Її територію було поділено між Росією, Австрією та Прусією. Культура у 16-17 століттях Польща досягла вагомих успіхів у розвитку культури. Швидкий поступ польської культури був зумовлений впливом відродження. Крім того, у самій Польщі почалося масове заснування шкіл, які поширювали ідею відродження. У широких верст суспільства пробудився інтерес до книг. Завдяки створенні Сігізмундом 3 августом пошті почався більш активний культурний вплив із заходу. Польщу охопив небувалий інтерес до науки і відкриттів. Так Мацей і Міхова створив трактат про дві сарматії, у якому описав Східну Європу та Азію. Хроніст Бернард Ваповський уславився створенням великих карт Європи. Великої популярності набули історичні праці Марчина Бельського, Мартіна Кромера, Лукаша Горницького. Стала розвиватися і художня література. Завдяки творам Миколая Рея і Яна Кохановського були закладені основи польської літературної мови. Вершиною золотого віку вважається наукова діяльність Коперника. Мистецтво Ренесансу мало великий вплив і на архітектуру Польщі. Будувалися резиденції магнатів, маєтки, шляхти. Прикметним явищем тієї доби стало встановлення шляхтичами і міщанами в костьолах монументальних нагробних скульптур. Під впливом мистецтва відродження скульптури набули реалістичних образів. Центром поширення нових культурних явищ був королівський двір. Саме за короля сіїзмонда 3 августа стало модним запрошувати до двору митців-художників. Символом нового культурного впливу став перебудований у Ренесансному стилі Вавельський замок у Кракові. У XVII столітті на території Речі Посполитої поширилося польське або, як його називали, сарматське бароко. Головну роль у цьому процесі відіграла католицька церква, яка після Триденського собору прагнула вплинути на віруючих мистецькими засобами. У новому стилі також був перебудований замок у Варшаві, куди у 1596 році переїхав королівський двір. велич і красу королівського замку та костьолів прагнули наслідувати і польські магнати. У першій половині XVII століття країна пережила справжній будівельний бум. Наслідком розвитку польської культури тієї доби стало формування ідеалів, цінностей. І звичаїв шляхти. Це явище отримало назву сарматизм. Польські шляхтичі вели свій родовід від сарматів. Фактично, сарматизм став другим напрямком польської культури цієї доби. Він поєднував елементи як західної, так і східної культури. Це проявлялося в мові, польська мова стала активно поповнюватися латинськими словами. Арматизм породив відчуття зверхності польської культури над культурами сусідніх народів, що виливалося в процес полонізації і покатоличення. Висновки. Період 16-17 століть став часом піднесення і занепаду польської держави. Завдяки Люблінській унії та війнам було досягнуто найбільшого територіального зростання. Зовнішня могутність не була підкріплена внутрішньою стабільністю. Багатонаціональний характер держави та шляхацька демократія послаблювали внутрішні сили держави і, зрештою, призвели до її занепаду.